Бійця з Дніпропетровська. Він підняв український прапор у звільненому Старомайорську на Донеччині, знаючи, що за цим спостерігають окупанти. До Великої війни Артем був промисловим альпіністом, а з лютого 22-го добровільно пішов захищати Україну у складі одного з підрозділів 128-ї бригади тероборони. Воював на Донецькому напрямку. Торік влітку боєць звільняв від росіян Старомайорський і дістав важкі скалкові поранення. Йому відняло ноги. Нині вже ветеран ЗСУ фактично наново вчиться ходити і мріє повернутися до своєї цивільної роботи, розповідає Софія Богуцька. Називається, ми не іщемо легких путей. Це у вас щоденне тренування таке, так? Да, буває, подвічі спускаюсь, піднімаюсь день. Ну, кожен день треба виходити. Він щодня долає сходами 5 поверхів з милицями через віль та завдяки підтримці дружини. 33-річний Артем – ветеран Збройних сил України. У лютому 22-го чоловік покинув роботу і пішов добровольцем до війська. Ну, зайнятість була промисловий альпініст. Утепляли дома, ділили міжпанельні шви. Та надивися там, що наші в Києві гонять непогано їх хлопці. Ну, а потім сам думаю, та ні, треба йти допомагати хлопцям, тому що, ну, хто є сі не ми. Хоч Артем мав досвід строкової служби, до війська його одразу не взяли. Зрештою, він потрапив до лав 128-ї бригади тероборони. Півтора місяця служив у Дніпрі, а далі відправився виконувати бойові завдання на Донеччині. Страшно було, що свистять пулі над головою. І при стрілецькому бою я отримав контузію, я оглох на вуха, і воно все звеніло, ну дуже швидко дійшов. Торік влітку підрозділ Артема отримав завдання зайти та закріпитися у селі Старомайорське, яке росіяни окупували ще від березня 22-го. Вони в основному убігали і все. Оце ж оставалось. Там була річка. От, якщо вони не могли втекти, вони оставляли бронежилети, автомати. Потім ось у мій трофей АК-74. Це самий трофейний мій автомат. Я з ними ходив. 27 липня 2023 року Старомайорський звільнили. Артем з побратимами брав у полон окупантів, які не встигли втекти. Боєць згадує, найвизначнішою подією для нього було підняття українського стяга. То сталося спонтанно. Це як то чуйка була, що їм це дуже не понравиться. Це був дом розбитий. І саму вищу точку от ми знайшли оцю железяку, що його туди можна поставити. Я взяв палку. На палку замотав той флаг, гвоздями позабивали там зверху, знизу. Артем каже, попри щільні обстріли прапор висів. Сам боєць торік восени на позиції з побратимами потрапив під обстріл з танка. На його очах загинув товариш. Артем же отримав важкі скалкові поранення. Сходу поотказували ноги. Болі, чесно сказати, ніякої не було. Злякався, що у мене ног немає, що ноги подривало. І то моє щастя, що я не дотягнувся до гранатика, тому що без ног жити я би, мабуть, не змог. 6 днів Артем провів реанімації. Один з осколків зупинився біля спинного мозку, інші пошкодили внутрішні органи. Артема паралізувало. Приїхали із Дніпра. Нейрохірурги. Він зайшов, заулибався, сказав, ти більше ходити не будеш, розвернувся і пішов. Я тоді застив, знаєте, як то упав духом, а потім я сказав, я як упав, так і встав. У мене мисля була мені на рибалку, я літом поїду на рибалку. Чергову операцію бійцеві зробили у шпиталі Львова, ризикнули, і він пішов. Я 3 місяці лежав, лежачий був. Десь 4,5 місяці я вже почав чуть-чуть ходити. Праву ногу Артем не відчуває, ліву частково. На милицях він може пройти без зупинки максимум 150 метрів. У дворі біля його будинку і досі стоїть робоча машина, повна альпіністського спорядження. Артем каже, саме завдяки своїй спритності отримав у війську позивний «Павук». Нам командири поставили завдання, яке майже ніхто виконати не міг. Я заліз на електрощитову, вона була висока. І після цього
мені командир дав позивний «Павук». Своє прагнення з'їздити на риболовлю Артем, попри постійний біль, уже здійснив. Хоч ноги його ще не слухаються, тепер маю в планах відвідати своїх побратимів. В ближайше время, як попроходю медкомісію, візьму такий флаг, закажу і поїду до хлопців з'їзду. Тому що залишилось єдиниці хлопців наші. Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Герой нашої наступної розповіді отримав поранення, відбиваючи ворожий штурм на Куп'янському напрямку. Саме тоді, коли ворог там активізував свої наступальні дії. Лікарям вдалося зберегти ногу, але нерви на кінцівці пошкоджені. Захисника вже прооперували, але попереду в нього кілька хірургічних втручань, розповідає Оксана Ясницька. Постійно сниться та граната. Та, що підірвала мене. Ото відчуття, коли вона зірвалася, то перше відчуття, воно постійно присутнє. Пройшло декілька тижнів відтоді, як Євген отримав поранення. Та він і досі не може забути той день. Тоді ворог почав активно наступати на Куп'янському напрямку. Одну із позицій було взято у кільце. Євген зрозумів, побратимам потрібна підмога. Почався штурм, і саме тоді росіяни скинули гранату F1. Світло почало гаснути. Як свідомість почав втрачати, чуть-чуть води попив, дійшов до своїх, свої надали першу медичну допомогу, але вже навіть на другій позиції вже теж хлопці всі були в контузії, хтось глухий був, хтось контужений, хтось в крові вже були. Евакуація Євгена тривала недовго. Його оперативно доставили до стабпункту. Каже, найбільше хвилювався за хлопців, бо не знав, чи вижили вони після скиду гранати. Але коли побачив їх у палаті, зрадів, що живі. Тільки дивлюсь на двері, і вже лікарі заводять других з очима перемотаними. Потім ще. Близько 10 чоловік нас і привезли. Я був радий, що їх привозять, тому що я бачив, що вони живі. І все чудово, що ніхто з них не помер. У військо Євген потрапив через рік після початку повномасштабного вторгнення. Його мобілізували, і він, каже, без вагань пішов захищати країну, полишивши роботу виконроба на будівництві. Дружина та двоє дітей залишились чекати його вдома. Захисник вступив у 14-ту окрему механізовану бригаду морської піхоти. Служив на Куп'янському напрямку до моменту поранення. Нині він проходить лікування у Львові і дуже сумує за сім'єю, яку не бачив півтора року. Дивись, я вже скоро буду вдома. Думаю, де ти завтра, післязавтра вже зустрінемось. Я дуже сумую за тобою. У Львові Євгену прооперували ногу, куди влучив уламок боєприпасу. Проблема була у тому, кажуть медики, що між артерією і веною утворився отвір. Там не було кровопостачання. Як наслідок, захисник міг залишитись без кінцівки. Операція тривала 25 хвилин. Пройшла вона успішно. Артерія венозна фістула закрита. Якби ми вчасно не провели це оперативне втручання, нога б збільшилася в розмірах, могли б утворюватися виразки, або могло б це все привести до втрати кінцівки. Далі у Євгена буде ще дві операції, тривала реабілітація. Розповідає, хоче використати цей час, аби побути із родиною, перебалити із сином, але потім планує повернутися до побратимів. Адже саме на війні, каже, він знайшов справжніх друзів. Пройшла переоцінка цінностей, змінились погляди. Планую вертатись до побратимів. Для себе я щось знайшов хороше в армії. Зараз там не просто, але я себе бачу далі в армії. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. В одній з лікарень Дніпра буквально по кісточках ортопеди-травматологи зібрали правицю 38-річного бійця. Евакуація Олексія після поранення затягнулася на 8 годин, і шанси на порятунок кінцівки були мізерними. Але хірурги ризикнули, і рука запрацювала. Олексій позбувся кількох пальців, але мріє якнайшвидше повноцінно рухати кінцівкою, бо, каже, мусить бути опорою та підтримкою для матері. Про це він розповів Софії Богуцькій. Это с утра началось, и до самого вечера. Так нас штурмовали, миномет кидали, гранаты с дрона, газ. Кидают просто баллончик с газом, так сказать, и ты дышать не можешь. Только противогаз помогает. Такими враженнями після 10 днів на передовій ділиться 38-річний Олексій. З бригадою він воював на Донецькому напрямку. Для Олексія це вихід завершився важким пораненням. Нас знайшли без нашої
позицию атаковать вечером. Начали отстреливаться. Ну и тут внезапно мне прилетел скид, дрон. Рука все взяла на себя. Это легкая сидруха. То вибухнула граната. Осколки полетіли в обидві руки. Правиці дісталося найбільше. Сразу на щок, ну, кисть висит. Я думаю, ну все. Заползаем, делаем турникет и ждем эвакуацию. Меня мой медик, он так там перетянул, был уверенности 100%, что все будет нормально. На евакуацію Олексій з іншими пораненими побратимами чекав 8 годин. На кожній руці були затягнуті по 2 турнікети. Бойовий медик їх періодично послаблював. Да, щоб немного пустити, як би кров, ну, щоб не заставився. Така тактика, каже ортопед-травматолог Дніпровської лікарні Андрій, попри затяжну евакуацію, дала можливість зберегти Олексієву правицю. Пощастило те, що він був 6 годин, але на етапах проводили конверсії, тобто попускали трішки. Пальці лежали практично рядом, травматична неповна ампутація кінцівки. У тутешній лікарні бійцеві зробили вже 5 операцій. Медики пішли на ризик. Довго, звісно, ми його оперували. Багато разів були думки про те, щоб частково десь ампутувати кінцівку, пішли на ризик, зберегли. І, на щастя, поки у нас є позитивна динаміка і поки відновлюється те, навіть те, в чому ми були не впевнені, що відновиться. Під час перебування у реанімації Олексію перелили 2 літри крові. Лівою рукою він вже рухає добре, а на правій щонайменше з місяць стоятиме апарат зовнішньої фіксації. Помагати цим тих, пожалуйста. Молодець. А пальцями можеш порухати? Мізинчиком поки не стукав. Отбивав гранату рукою. Складне поки становище з цими руками, але ми бачимо, що вони загоюються, складені переломи. Треба заміщати ще великі шматки тіла, які були вирвані. Але активно Олексій йде на поправку. Олексій з Кам'янського на Дніпропетровщині. Працював експедитором на агрофірмі. Боєць впевнений, поранена рука обов'язково запрацює наповну, бо мусить підтримувати свою найріднішу людину – маму. Я нам не одна. Ви повинні бути її опорою. Звісно, вона мене жде. Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна», СТБ, єдині новини. 9, а вона вже залишилась сиротою через війну та ще й зазнала численних травм. Російська ракета прилетіла просто у будинок, де маленька Ангеліна жила з батьком, братами і сестрами. До сьогодні дівчинка проходить лікування, аби стерти з обличчя та тіла сліди війни. Але нині її опорою та надійним плечем є нова мама, яку дівчинці подарувала доля і про яку вона так мріяла. Чуттєву історію Ангелінки та її шлях до одужання розповість Оксана Ясницька. Я народилася в Куп'янськи. У мене було 2 собаки. Одну собаку звали Танька, двореняшка. А іншу Чек, овчарка. Це перші позитивні спогади про улюблене місто, які зринають у пам'яті маленької Ангеліни нині. Про той страшний день у жовтні 22-го, який перекреслив усе її життя, дівчинка не хоче говорити. Адже тоді на її очах загинув батько, а сама Ангеліна врятувалася дивом. Прилетіла ракета так в будинок, але вони були у дворі. І осколки. На жаль, вона була вся в опіках. То було тільки після визволення Куп'янська у 22-му році, коли почали його дуже сильно, ну, як і зараз. Ангеліну відвезли до Харківського госпіталю, де надали їй першу медичну допомогу. Саме там вона вперше зустріла свою майбутню маму Зою. Жінка волонтерила в лікарні, допомагала діткам, які постраждали від війни. Каже, коли побачила Ангеліну, одразу відчула між ними зв'язок. Коли я побачила Ангелішку, вони знайомляться зі мною, і я зрозуміла, знаєте, такий погляд був у дитини. Я все одно на кому не потрібна. Але потім так вже якось сталося, що я зрозуміла, що я вже її не зможу полишити. На той момент Зоя вже знала, що дівчинка залишилась сиротою. Її брати та сестра поїхали у прийомні родини, тож ухвалила відчайдушне рішення – усиновити Ангеліну. Тижнями Зоя збирала документи, проходила курси і навіть створила прийомну сім'ю. Усе заради того, аби подарувати маленькій пораненій дівчинці дім. Вона сиділа в коридорі, чекала, поки я приїду і привезу ті документи. І коли вона їх побачила, вона розплакалася.
І говорю, ну все, говорю, тепер, говорю, я твоя, говорю, мама, говорю, ну, прийомна. І вона така мені сказала таку фразу. Слово «прийомна» можна опустити. Численні проблеми зі здоров'ям Ангеліни Зою не злякали. На той момент у дівчинки була загроза ампутації. Втім, австрійським медикам вдалося врятувати ногу. Ангеліна практично не ходила перший час. У неї були і досі залишаються проблеми із зором. Та нині дівчинка вже почувається значно краще. Зараз вона вже проходить 1.5 кілометра, вона плаває сама. 2 місяці я з нею плавала, бо вона дуже боялась. Ну, лягушатник, але вона ниряє. Що нам навіть тренер каже, давай ми її будемо вже там трошки готувати, так вже займатися. Вона малює дуже гарно, хоча вона дуже була зажата. Окрім Ангеліни, у Зої є ще дорослий рідний син, який дуже полюбив свою нову сестру. Нині Зоя разом із Ангеліною приїхали до Львова на процедуру шліфування рубців, які залишились у неї після осколків та попередніх операцій. Дівчинці провели кілька процедур на обличчі та ніжках. У розпорядженні тутешніх медиків найсучасніше обладнання. Це забирається з допомогою пікосекундного лазера. Деколи за раз, а деколи і 5 разів треба зробити. Ну і плюс, це є, в неї була процедура шліфування ербієм лазером рубців. Розробили маніпулу, яка на даний момент є єдина в світі. Другої такої немає. Якою ми користуємося і бачимо просто фантастичний результат. Ангелінка не єдина, хто нині проходить подібні процедури в рамках спільного проєкту «Неопалиміти» західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Таких діток станом на зараз уже 6. Це все складна процедура з огляду на власне про те, що обладнання потрібне дороговартісне, яке нема тут стаціонарно, з яким спеціально доставляється до нашої лікарні, а ми надаємо можливість це провести цю процедуру у загальному знечуленні і під наглядом наших анестезіологів і лікарів в після наркозному періоді. Медики кажуть, англінці знадобиться ще щонайменше 2 процедури, аби наблизитись до ідеального стану шкіри на обличчі та тілі. Окрім цього, дівчинку ще чекає реабілітація з фізичним терапевтом. Ангеліна мріє повністю відновити функціональність пораненої ніжки, а ще одна її мрія вже стала реальністю. Дитина мріяла про маму, дуже мріяла. Мрія здійснилась. Оксана Ясницька, Тарас Олонець. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.